Карантин карантином, а піар за розкладом. Канат на дорогу у Великдень запрошує усіх одеситів проїхатися безкоштовно. Таким чином канатка нібито не хоче зраджувати традиціям і відкриває сезон подарунком для усіх охочих. Інформація опублікована на офіційній сторінці підприємства у Фейсбуці. При цьому безкоштовно дорога працюватиме усього 4 години. Тобто, якщо попит буде, черг не уникнути. У коментарях під записом на усі дописи користувачів соцмережі Фейсбук стосовно порушень карантину – представники підприємства зазначають, що запрошують здійснити прогулянку над узбережжям, адже гуляти повітрям постанова Кабміну не заборонила. До того ж, нагадують, що приватна канатна дорога вважається громадським транспортом і виконує усі норми. Кабінки дезінфікуються кожного дня, а одеситам пропонують надати одноразові рукавички. Зазначимо, акція анонсована під час карантину, який влада регулярно посилює. Штрафи за порушення норм сягають від 17 тисяч гривень. Прогулянки узбережжям заборонені. Станом на ранок 15 квітня в Україні зафіксовано 3764 випадки захворювання на COVID-19, із них 70 в Одеській області.